Відвідини козацької столиці Володимир Литвин розпочав із музею Богдана Хмельницького. Тут він востаннє був 9 років тому. Зміни, говорить, вражаючі. Під час екскурсії навіть потримався з батьком Хмелем, якого називає великим українцем, за одну булаву. Згадавши військову звитягу козаків, спікер розкритикував політику влади щодо нинішньої армії. Їй, за словами Литвина, зараз не переливки. Брак фінансування заводить армію у глухий кут. До того ж, переконаний Литвин, потрібно нарешті припинити розкрадання її майна. Треба, крім всього іншого, провести інвентаризацію військового майна, яке було, яке залишилось, і встановити істину. Практично в кожному місті, бачиш, кинути по суті справи на призволяще військові містечка, які розтягуються. Потім Володимир Литвин зустрівся із чигиринцями. Зал будинку культури вщент заповнений. Люди висловлювали спікеру недоволення своїм життям. Тим більше зараз у розпал епідемії. Литвин заспокоїв, зараз в Україні політичний грип. Зараз в зв'язку із цим каліфорнійським грипом, звичайним грипом, розвернулося змагання, хто очолить цей процес. Але разом з тим, нас щорічно від серцево-судинних захворювань в країні вмирає 460 тисяч людей. Тому збереження українців від вимирання, говорить спікер, має стати головним пріоритетом держави. Як черкасці дбають про своє здоров'я, він побачив у палаці спорту. Тут Литвину і спортивні, і танцювальні таланти демонстрували. І навіть сюрприз приготували. На спортивне свято завітала Марія Вольська. Тепер вона живе у Черкасах, а колись навчала англійській мові Литвина школяра. Голова Верховної Ради у Боргуні зостався та підготував і від себе сюрприз. Взяв участь у футбольній грі черкаської та київської збірної. З рахунком 3-2 перемогла команда Литвина. Утім, говорить він, мета футбольної зустрічі в іншому. Коли сьогодні, після цих наших спілкувань, зустрічей, змагань, бодай десяток, декілька хлопчаків почнуть займатися для себе спортом, я буду щасливий. Вікторія Курченко, Владислав Тягун, Віка, новини.